вирощувати гарбузи почали в Північній Америці ще приблизно 4-5 тисяч років тому. Його смажили на багатті, варили, видаляли насіння і наповнювали нутро молоком. Калорійність гарбуза на 100 грам – всього 22 калорії. Як бачите, гарбуз дуже низькокалорійний. Тому він просто незамінний продукт для діток та просто для тих, хто полюбляє цей продукт. Good girl! Тыква в рационе очень полезна не только детям, но и взрослым. И не только в виде каш, а также в виде запеченной тыквы с яблоками, в виде разнообразных пюре, свежевыжатых соков, так как она в себе содержит очень большое количество пектинов, глюкозы, сахарозы, различного набора минеральных веществ. Незважаючи на те, що на 90% він складається з води, це хороше джерело каротину, вітамінів. Це особливо повинні мати на увазі люди, які страждають на серцево-судинні захворювання. Рудий гігант особливо багатий вітаміном Е, який рятує від передчасної старості. Способствует хорошему пищеварению, выведению токсинов из организма. Также, если это люди более пожилого возраста, выведение так называемого вредного холестерина. При цьому гарбуз – овоч дієтичний. Через низький вміст в його м'якоті грубої клітковини і органічних кислот цього здоровення можна вживати в їжу навіть при запальних захворюваннях. Містить комплекс мінеральних речовин, що беруть участь у кровотворенні. Существует мнение о том, что если употреблять тыкву при ожирении или повышенной массе тела, это способствует снижению веса и улучшению состояния и цвета кожи. Завдяки високому вмісту калію гарбуз покращує роботу серця, зміцнює судини і позбавляє від набряків. При захворюваннях печінки рекомендується їсти якомога більше сирої м'якоті, а якщо ж вона не смачна, можна замінити її гарбузовими кашами з рисом, пшоном чи манкою. Также употребление тыквы в рационе при разнообразных диетах для снижения веса предотвращает развитие растяжек. І наостанок рецептик. Приготуємо млинці. Очищену скибку гарбуза натираємо на мілкій тертушці, додаємо корицю, мед зі смаком, пів чайної ложки соди, додаємо пів склянки кефіру, підсипаємо борошно до потрібної консистенції та смажимо на олії наші гарбузові млинці. Подаємо зі сметаною або з медом на сніданок. Смачного!